Івано-Франківський вокзал, перон. Та ми ж хвилюємось. Хвилюємось? Зустрічаючи неабияк хвилюються, бо чекають гостя, якого ніколи не бачили. Ми тільки бачили фотографії, бо його діда ми не бачили. В нього англійське ім'я і геть українське прізвище – Джеймс Лахманюк, аж з самої Австралії. На шляху до України йому допомагають випадкові перехожі, поширюють соцмережі, пости про українського австралійця. І ось потяг привозить заокеанського гостя до Івано-Франківська. Ми вас вітаємо на Прикарпатті. Про родича з іншого краю світу селяни навіть не здогадувались. Його українське коріння віднайшлось у селі Гаврилівка. Це брата, його діда, брата, син і це дочка. А я молодшої сестри, дочка. Джеймс не знає української, а з його родичів лише троюрідний брат Василь трохи володіє англійською. Труднощів перекладу поки не уникнути. Це дідів так само внук. Внук, троюрідний брат його, так. This is your brother. This. На вокзалі люди довго не затримуються. Спершу рушають до лікарні. Там Джеймса вже чекає дідів брат Михайло. Це Джеймс, це Міша. Пан Михайло не стримує сліз. Я не сподівався. 86-річний дідусь розповідає родинну історію. Його старшого брата Івана, діда Джеймса, під час війни забрали німці. Мама казала, небожка, іди ховайся. А він пішов у тайне на подругу її сховався. А німці з автоматами і знайшли його. Знайшли, забрали. Іван понад 20 років вважався зниклим безвісти. Аж поки в середині 60-х від нього не прийшов лист. В ньому повідомив, пережив 2 концтабори, а потім опинився в далекій Австралії. В Україну повернутися уже не встиг. Це був Радянський Союз. З Радянського Союзу листи не можна було так листуватись часто і посилати листи одне одному. Ми не могли так часто посилатись. Листи проходили дуже рідко. Коли Україна була вільна, він вже не міг туди поїхати, бо він туди вже був старий, він там скоро вже помер. Ми втратили надію про те, що колись може щось так нащадки, що ми можемо нащадки якісь приїдуть сюди до нас, чи ми до них приїдемо. Цієї надії у нас не було. Після лікарні Джеймса везуть у Гаврилівку, у родинну хату, де народився його дід. Тут буде твоя кімната, ти будеш цих 3 дні у нас жити. Подивитися на заокеанського гостя зібрали ще не усе село. Хотіли подивитися, хотіли познайомитися, всі ми знали, який він є. Файний дуже. Частували Джеймса на славу. Звісно, українськими смаколиками. Український борщ, бо то обов'язково. Бульба з грибами. Українська страва. Від такого прийому Джеймс приємно вражений. Побачити Україну він мріяв давно. Про неї знав лише з розповідей рідних та інтернету. Коли я вирішив їхати в Україну, я знав лише про конфлікт на Сході. І багато людей в Австралії думають, що тут небезпечно. Але тут дуже гарно насправді. На Прикарпатті Джеймс пробуде 3 дні. Родичі хочуть показати йому усю красу Карпат та гірський колорит, який неможливо забути навіть у далекій Австралії. А ще обіцяють подарувати вишиванку як символ його української душі.